До пробного зовнішнього незалежного оцінювання майбутні абітурієнти підійшли так само відповідально, як і до основного. Під стінами пункту тестування у 13-й школі-ліцеї Тернополя школярі почали збиратись задовго до його початку. Перепустка всередину – цілий пакет документів. Це паспорт або свідоцтво про народження, запрошення і квитанція про оплату. Чи були такі, хто забував щось з документів? Одна дитина, хлопчик, явився з копіями свідоцтва про народження, оскільки основні документи в нього залишилися десь в якомусь навчальному закладі. Ті ж документи, крім квитанції про оплату, абітурієнти повинні взяти на справжнє зовнішнє незалежне оцінювання. І хоча пробне тестування з кожного предмету платне, це не відлякало школярів. Свої сили у ньому на Тернопільщині спробувало майже 2,5 тисячі учнів. Вовка боятися в ліс не ходити, для того, щоб на наступний раз менше нервуватися, менше нервів. Тому я цього разу підготувалася дуже добре і надіюся, що я напишу це пробне дуже добре. Планую здавати математику, географію, українську і англійську. І зараз прийшла на математику, так як хочу добре підготуватися, налаштуватися правильно на ЗНО, зорієнтуватися, щоб потім не виникало якихось питань вже на самому ЗНО. Думаю, що допоможе. Це підготовка, як генеральна репетиція йде. 225 чоловік є зареєстрованих і мають виконувати тести з 4 предметів. Це історія України, математика, хімія і географія. З історії України буде залучено 6 аудиторій, з математики 6, з хімії 2 і з географії 1 аудиторія. Знайти потрібну аудиторію було неважко. По кожному з предметів організатори підготували алфавітний список учасників тестування і чітко зазначили, де воно буде відбуватися. Загалом різниця між пробним та основним тестуванням не суттєва. Хіба що роботи школярів цього разу не відправляли у Центр оцінювання якості освіти. Їх перевірили самі учасники. Після виконання тестових робіт кожен учень отримав інформаційний бюлетень із відповідями на тестові завдання та схемами підрахунку балів. Не використовували у пункті пробного тестування і металодетекторів, які будуть на справжньому ЗНО. Металодетектор є передбачений згідно процедури на основному ЗНО, і учні будуть повідомлені про те, що всі технічні засоби, які вони можуть використовувати, мають бути виключені і здані на стіл для речей. Минулого року було такі випадки, коли під час огляду металодетектором учні вилучали з аудиторії, тому що це є порушення регламенту, процедури тестування. У нас написано навіть, що є технологічна перерва. Якщо, наприклад, прийдуть до нас аудиторію з металошукачами, ми повинні ще зафіксувати початок технологічної перерви і закінчення. І тим самим ми маємо додати до самого тестування. 6 квітня відбудеться пробне тестування з української мови та літератури, іноземних мов, всесвітньої історії, фізики, біології та російської мови.